Вітаємо! Ви дивитеся неймовірну правду про зірок. Безліч гарних новин, відверті інтерв'ю та несподівані зізнання. Ось що на вас чекає сьогодні. Сьогодні у випуску. Вік не має значення. Роберт Де Ніро у 79 років став батьком 7-ї дитини. Я знаю, що у вас 6 дітей. Насправді 7. У мене щойно народилася дитина. 7! О Боже, мої вітання! Ексклюзивне інтерв'ю з відомим шеф-кухарем. Відверті подробиці з життя Ектора Хіменеса Браво. Мені подобається вже дивитися на себе в дзеркало. Я можу тепер фліртувати. Топ-холостяки України. Хто вони і кого шукають? Все це і багато іншого дивіться у неймовірній правді про зірок. Нарешті екс-холостяк Іраклій Макацаріїв вперше стане батьком. Єс! Хлопчик з села Новогригорівка розповів, як потрапив у кліп всесвітньо відомого гурту Imagine Dragons. У майже 80-річного Роберта Де Ніро народилася донечка. Скільки? 80. Ух, ще більше приголомшливих новин зі світу шоу-бізнесу побачите у нашому дайджесті вже зараз. Довгоочікуване Євробачення у Ліверпулі вже позаду. Як і прогнозували букмекери, друге місце – Фінляндія. Перемога Швеції. А Україна хоч і посіла 6 місце. Втім, фани вже жартують. Наступного року Європа знову співатиме під жовто-блакитними кольорами. А ось представником від країни має намір стати Іво Бобул. Несподівано співак заявив, мріє про це вже 5 років. Що ж, успіхів на нацвідборі! Тим часом мрія екс-холостяка 6-го сезону здійснюється прямо зараз. Іраклій Макацарія вперше стане батьком. Ще взимку підписники помітили округлий животик його 21-річної дружини Лізи Чічуа. Але офіційно новиною закохані поділилися лише тепер, коротко підписавши знімки «Нас троє». Шокував світ новиною і Роберт Де Ніро. У 79 років він став татком 7. Радісну новину актор буквально вибовкав під час одного з інтерв'ю. Я знаю, що у вас 6 дітей. Насправді 7. У мене щойно народилася дитина. 7! О Боже, мої вітання! Дівчинку, каже, назвав Джія Вірджинія. А ось щасливила актора майже у 80-річчя тренерка з бойових мистецтв 45-річна Тіфані Чен. Ця дитина запланована, її привело сюди кохання, і тепер ми на 7-му небі від щастя. А тим часом українські підписники підозрюють, що знову вагітна Катерина Осадча. Ведуча є мамою 3 синів. Втім, чоловік зірки Юрій Горбунов не раз говорив «мріє про дівчинку». Вмовляю, як думаєте, вийде? І, схоже, вийшло, бо шанувальники стали помічати. Осеча перестала робити макіяж, носити підбори, а одяг обирає більш просторий. Тож спостерігаємо і чекаємо на новини. Тим часом світ вчергове побачив усі злочини росіян. Цього разу у новому кліпі американського гурту Imagine Dragons на пісню «Crashed». Головним героєм кліпу став 14-річний Сашко Згурський. Його селище неподалік від лінії фронту на Миколаївщині було окуповане росіянами 5 місяців. І те, що вони від нього залишили, тепер від світу не сховати. Багато це людей побачить. Може це і на добре, можуть приїжджати якісь інвестори, щоб відремонтувати село чи школу навіть, щоб люди могли вернутися сюди і жити. Голос противу у кровопролитній війні потрохи сильніше і серед росіян. Хоча поки лише серед тих, хто вже за межами болота. Так днями фронтмен рок-гурту Бі-2 Єгор Бортник, він же Льова, поставив на місце пропутінських фанатів. Ви вбивці, ви перекреслили всі свої досягнення. Та й ті були спільними з Україною та Європою. Я жодного слова забирати не збираюся. Путін і вся його розумова відстала шваль знищила нашу країну. Тим, хто так чекає його концертів, додав чітко, до Росії більше не повернеться.
А ось гурт «Казка» промовисто нагадали, кого і де весь світ вже зачекався біля стін суду у Гаазі. Чекаємо на тебе тут,